Наталія Шаріна під домашнім арештом буде до 28 січня. Запобіжний захід директорці української бібліотеки в Москві продовжив Пресненський суд. Шаріну затримали у жовтні. Її звинувачують у розпалюванні національної ворожнечі. Тим часом президент Путін на засіданні Ради з питань культури сказав, що вперше чує про справу Шаріної та її затримання, але українську бібліотеку закликав зберегти. Перше слышу о том, о чем вы сейчас сказали по поводу задержания там, домашнего ареста. Просто даже не могу комментировать, потому что не понимаю, о чем речь. И, конечно, желательно, чтобы культура была вне политики.